Напередодні Дня Незалежності в Южноукраїнську почесними медалями нагородили бійців, котрі боронили спокій України на сході нашої держави. Це перша церемонія вручення, яку започаткували члени Всеукраїнської спілки учасників бойових дій в АТО «Побратими України». Ці нагороди не державні, але не менш цінні для військовослужбовців, більшість з яких навіть після тривалої служби в АТО не полишили лави української армії. Привітати номінантів прийшли бойові побратими. Серед них і Микола Гузь. Чоловік служив у 42-му батальйоні рух опору у 77-й Кіровоградській бригаді. На сході країни перебував 10 місяців і з 5-ю хвилою мобілізації добровільно пішов на фронт. Я працював на станції, була бронь, мене призвати не могли. Ну, я пошел в военкомат, попросился сам, был призван, ну, отслужил, думаю, нормально. Значит, мы находились 6 месяцев на первой линии обороны возле города Терецка, уже сейчас раньше Дзержинск, под Горловкой. А от Сергій Мартиненко серед нагороджених. Сьогодні він отримав відзнаку за службу державі. Він служив у 57-й бригаді в 4-му батальйоні. Перебував на фронті добровільно в 14-15 роках у Донецькій області. Звільняв Дзержинськ, теперішній Торецьк. Хочу подякувати їм, волонтерам, всім мешканцям України, які їм допомагали в 2014-15 році, їм надавали все, віддавали останнє. Я багато листівок привозив звідти в наш Южноукраїнський музей. Багато листівок, багато дитячого добра, тепла. Нагороджували не тільки тих, хто повернувся додому після місяців війни. Не забули про полеглих на полі бою. Посмертну відзнаку сина отримала мама Івана Кучмія – орден «Лицарський хрест України». Всі нагороди виготовлені коштом місцевих волонтерів та меценатів. Ми хочемо зробити так, щоб дійсно ті люди, які приймали участь в бою, які не визначила по тим чи іншим причинам держава, чи там командири не доставляють, різні причини є, ми повинні нагородити, тому що люди, які дійсно приймали участь в боях, вони повинні мати відзнаку. В Южноукраїнську нагородили 35 воїнів, а вже завтра, в День Незалежності України, свої лицарські хрести отримають військовослужбовці з Нової Одеси. Наталія Якобсон, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.